Добрий вечір, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати в 2022 році. Сьогодні хотів би обговорити таку цікаву тему, як закриття вологи. Хтось до неї відноситься скептично, хтось дійсно розуміється в цьому і робить все, щоб зекономити, акумулювати вологу, щоб отримати в прийдешньому році прекрасний врожай. Закриття вологи є перший технологічний захід, який виконує агроном навесні після того, як уже вніс азот по мерзлоталому ґрунту під озимі культури. Це вихід в поле, коли ви бачите, що у вас поле починає, грудочка починає сіріти, а коли ви робите такий комок з землі на висоту пояса кидаєте з метра, він розбивається і кришиться. Це якраз, в принципі, це якраз співпадає з часом, коли потрібно вийти, оптимально вийти в поле для закриття вологи. Перше, куди ви зможете зайти, напевно, це будуть південні схили, особливо багаторічні трави, які треба обов'язково пробуронувати, щоб зруйнувати капіляри і тим самим зберегти вологу в ґрунті, яка навесні дуже швидко вилітає. Деякі вчені кажуть, що ми втрачаємо від 400 до 1000 літрів на добу вологи. Інші кажуть, 3-5 мм води в день ви втрачаєте. Ви розумієте, що у нас весняні суховії, з березня місяця, в принципі, по Чернігівській області вже декілька років підряд, в березні місяці вже снігу немає, і починає холодно виморожувати вологу, і починаються сильні вітри, так звані весняні суховії. І вони віють, і вони починаються десь з березня, продовжуються квітні, і навіть ці сухові йдуть ще в травні. Що в свою чергу для тих, хто не закриває вологу, вони втрачають її, як на мене. Тому що я вірю в те, що в нашій зоні, і це перевірено на практиці, хто закриває вологу вчасно, має вищу врожайність, чим у порівнянні з тими, хто її не закриває, або ігнорує цей процес, або спізнюється з оптимальним терміном закриття вологи. Для закриття вологи ми використовуємо таку машину, як Макферлайн. Напевне, одна із кращих борін в світі, як на мене. Вона класна, оптимальна, тільки одна в неї біда, що транспортувати її ціла історія. Але це все-таки легше, ніж радянський варіант закриття вологи сцепками, коли треба витягнути сцепку на поле, треба при переїзді її скласти на трактора, перевезти на інше поле. Це, ви самі розумієте, це просто біда. І хто колись тягав ці борони, які падали навіть на ноги, розуміє, що Макферлайн, напевне, перевернуло мислення в Україні по підходу по закритті вологи. Саме ця конструкція, вона дуже класна, вона робоча. Щоб зібрати, переїхати, це всього там 5-10 хвилин ці борони переїхати на інше поле. Але із-за її габаритів, що, наприклад, там 18-22 метри, якщо у вас маленькі заїзди на поля або по дорозі, вона все-таки теж є не габаритом. Але при закритті вологи це ідеальна машина. Її робочі органи просто роблять прекрасну мульчу 3-5 сантиметрів, по максимуму закриває вологу і якісно закриває вологу. Для мене Макферлайн це взагалі це бомбезна машина. Так, є, як в будь-якій машині, що іноді забивається рослинними рештками. Якщо у вас багато рослинних рештків на полі, вона іноді забивається. Якщо, наприклад, ще механізатор, якщо у вас механізатор є початківець, йому не пояснили, як правильно з нею працювати, іноді нагортають величезні купи і тянуть. Ну, чудять просто. Ну, є механізатори толкові, а є безтолкові. Ну, так є безтолкові, що навіть і розривають і макферлайни. Але якщо механізатор все-таки з головою, то він прекрасно справляється з цією машиною. Колись в одному холдингу через відсутність фінансування достатнього інженера скопіювали ці машини, і для підприємства свого вони робили якби свій Макферлайн, який, в принципі, був ідентичний з наших матеріалів, був дешевший, чим, наприклад, її купити. Дійсно, для такої зубової борони ціна дуже зашкальна зараз.
не буду казати, знаєте, дистриб'юторів, скільки він коштує, але він коштує, ну так, серйозні кошти. Ця гра коштує, ну, серйозних грошей. Тобто, ту роботу, яку робить зубооборона, це те, що потрібно. Але цей агрегат взагалі бомбезний для того, якщо у вас традиційний обробіток ґрунту, я маю на увазі дискування або оранка, прекрасно. Але ви знаєте, жодна борона, яка вона класна не була, вона не вирівнює ґрунт. Принаймні, ця люба борона, це не культиватор. Культиватор той вирівнює. Ми закриваємо вологу всім, чим можливо. Тобто є макферлайни, є культиватори, виміляємо культиватори по мінімуму і працюємо також культиваторами. Якщо ви виходите у поле занадто рано, ви розумієте, що ви просто можете перемішати, намісити і зробити неякісну роботу. Після проходу агрегата повинна бути якісна. Борона не повинна писати на ґрунті, вона повинна якісно закривати вологу і не забиватися. Якщо вона забивається, протягувати на розворотах краю полів, вона повинна очищатись. Інакше просто іноді чудять, ну, принаймні мої механізатори, бувало такого, що начудять. З культиваторами теж виміляємо культиватор і працюємо на закритті вологи. Культиватор класний тим, що якщо у вас була погана оранка взимку, восени пізню, то найкраще дійсно закрити там вологу культиватором. Але те, що треба цю операцію робити, то я переконаний, що треба робити. Тому що з березня, наприклад, по 20 квітня, коли ми зазвичай починаємо сіяти кукурудзу, проходить як мінімум 30 днів. 30 днів, якщо волога не буде у вас закрита, я переконаний, хай там не по 3 мм, 2 мм в день, на 30 днів 60 мм. 60 мм – це більше одної тони кукурудзи ви втратите просто за відсутності закриття вологи. От і вся математика. Також ці борони Макферлайн ми використовуємо після оранки, перед внесенням безводного м'яку. Тому що ви самі знаєте, що треба якісно вирівняти ґрунт для того, щоб була одна глибина на внесенні безводного м'яку. Також ця історія підходить для стрічкового внесення, тому що стрічкове внесення виробіток збільшується в рази. Коли трактор не тіліпає, механізатори прекрасно працюють на хороших швидкостях і мають хороший виробіток. Тобто закриття вологи, як на мене, це є з основних таких стовпів і каменів для побудови вашого майбутнього врожаю. Я переконаний, що закриття вологи в даних умовах щороку у нас весна починається з вітрів, і якщо ви не будете закривати вологу, ви будете втрачати. Тим паче, що ви при закритті вологи зруйнуєте капіляри, у вас він скоріше прогрівається ґрунт, у вас скоріше сходять бур'яни, і потім при посівній культивації ви забираєте дуже багато бур'янів і навіть падалиця того самого соняшника, який залишився у вас після збирання. Тобто це, як на мене, одна із основних технологічних операцій, яку потрібно зробити якісно, вчасно, за мінімальний проміжок часу. Для того, щоб якісно робити, вам потрібні бажано трактора на спарках, тому що без спарок, наприклад, на пісках у нас сідають трактора, загрузають, були історії такі, тобто спарка, і спустить по максимуму колеса, тому що під спущені колеса трактор буде мати можливість краще щеплятись ґрунтом і мінімально утрамбовувати ґрунт, який все-таки вологий з зими виходить, і будете краще працювати, і в принципі виробіток буде у вас кращий, і менше будете шкодити ґрунту. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, прошу ставити вподобайки, це допоможе каналу розвиватися. Дякую вам, успіхів і врожаю вам!